Шановне панство, всім доброго вечора. З вами я, Лесик Олесюк, і наші відвідай ТВ. І я сьогодні маю велику честь і приємність представити вам закарпатську чічку. Нашу дуже файну колегу, яка, скажімо так, живе своїм містом і робить все для того, аби люди в нього закохалися. Тому я хочу вам представити Юліанну Карпову. Юліанна, сіо, драго! Сіо, тімборе! Всім привіт! Вітання з Ужгорода. Дуже сумую за всіма і дуже рада стати частинкою відвідай ТВ. Звичайно, приємно, хоч і не побачитися особисто поки ще, але хоча б віртуально і поспілкуватися на такі близькі нам теми, за якими я теж дуже-дуже-дуже скучила. Ну, я думаю, що побачили Юліанну, почули мене. І, в принципі, будемо маленько спілкуватися. Ну, Юль, в мене питання простеньке, так? Покликання гіда – це робота для душі. Які переваги від неї є? Ну, я з тобою погоджуюся повністю. Робота екскурсовода, вона є дуже тонкою і дуже важкою водночас. Багато хто не стикається з цією сферою, вони не розуміють всю важкість і всю її специфіку, адже це робота з людьми, і ти, як ніхто інший, теж це знаєш, що працювати з людьми найважче, бо люди є дуже-дуже різні. Але у цьому весь кайф цієї професії, що ти маєш можливість спілкуватися з такою великою, величезною кількістю надзвичайних людей, і що є дуже приємним, що ці люди потім стають тобі хорошими друзями в житті, стають тобі хорошими партнерами, стають десь твоїм, можливо, навіть натхненням, допомагають формуватися, і ти береш від них краще, а вони беруть краще від тебе. Знаєш, як класно на екскурсії спостерігати, коли в людей загораються очі, коли їм стає цікаво, коли вони пізнають щось нове. І от які ще є плюси, крім всього мною названого, і те, що з часом у тебе в любому куточку України, навіть в самому віддаленому, є якісь твої туристи, з якими ти можеш поспілкуватися, якщо ти зібрався туди їхати, ти можеш сконтактувати, і ті люди тобі проведуть екскурсію і розкажуть про свої родзинки в своєму регіоні. Тому для мене це є, мабуть, найцінніше у своїй роботі. Я дуже така соціальна, мені дуже не вистачає спілкування, особливо в період карантину. На щастя, ми його знаходили у різних онлайнах, але, ну, звичайно, це не замінить живе спілкування, якого дуже хочеться. Мені б найхотілося це з чимось порівняти, але я не буду, бо в нас серйозний ефір, ось, бо я можу щось, як завжди, дурною ляпнути. Ось, але, ну, я на 100% з тобою згідний. Плюс до того, скажу більше, що нас дійсно багато туристів, багато людей приїжджає, так, яких ми возимо, показуємо, розказуємо. І я тепер говорю так завжди, що я можу кататися по Україні, в мене нема потреби в готелі, тому що будь-де в мене вже є друзі. От. Абсолютно вірно. І ще мене дуже-дуже тішить. От я тобі розкажу один випадок, який мені, ну, якось він мені особливо запам'ятався. Я не буду повторювати, що дуже часто люди приїжджають, повертаються, точніше, і кажуть: «Я пам'ятаєте, ми у вас були, і нам тоді так сподобалось, що ми повернулися ще раз». Це класика, це завжди гріє душу, це завжди приємно, це свідчить про те, що ти робиш щось правильно, робиш щось класне. Але один випадок мені особливо запам'ятався, це були туристи з півдня України, і одного разу я йшла через пішохідний міст в Ужгороді. Я не мала екскурсії, в мене були свої справи. І тут я чую телефон дзвонить. Дивлюсь номер, піднімаю, думаю, ну, можливо, хтось хоче екскурсію. Тут звучать такі слова: «Юліана, добрий день, чи ви в місті?» Кажу: «Так». «А це ваші туристи, ми одного разу у вас були, і нам дуже-дуже сподобалося. Ми вже були, ми вже місто знаємо, ми екскурсію не хочемо, але ми просто хочемо з вами побачитися».
Якщо ви в місті, можна десь зустрітися. Лесик, я тобі не можу передати, наскільки я тоді була щасливою. Це кайф в абсолютному виді. Ну, так, тут я згідний. Ну, знову ж таки, скромно з свого досвіду скажу, що дуже часто буває так, що ти даєш людям клички, так, своїм туристам. Ну, різні моментики бували. Ну, в мене просто був І такий яка в момент. мене кличка? Ні, то я говорю про туристів. І в мене Добре. була свого часу пара, і ми були на кораблику на Дністрі, і вони були двоє в матросках. Ну, відповідно, що це в мене були матроскині, так? І то ввечері йду, все, голову опустив про своє думаю, і тут таке чую: Лесик, привіт, я піднімаю очі, стоїть хлоп здоровий під 2 метри росту, руки отак розтягнув. І такий на мене дивиться, посміхається, і такий: ти що, мене не впізнаєш? Ну, я такий на нього дивлюся, думаю, що ж ти, хлопець, від мене хочеш? Бачиш, я в себе вліз, так би мовити, в голову. Так це ж я, Матроскін. Я Клас. кажу: слухай, тут тільки 50% матроскінних. Якби були всі в 100% складі, то я би вас зразу впізнав. А потім подивився, ну, воно так є, це є факт. Ще так трошечки хочу зараз проанонсувати. Шановне панство, те, що в нас буде конкурс від Юліанни, і Юліанна задасть вам питаннячко. Я думаю, що питаннячко вона трошечки задасть чуть-чуть пізніше, так, щоб вас заінтригувати, але скажу, що Юліанна підготувала ще і дуже хороший і цікавий подарунок. Знову ж таки, як то кажеться, від себе і від душі, і для того, щоб ви хотіли і хотіли, і ще раз хотіли повертатися до Ужгорода. Ось, а поки що, Юль, я хочу ще тебе запитатися, напевно, таки про досить таких, скажімо так, ти розробляла сама маршрути, квести по місті, але є таких декілька проєктів, напевно, так, які є, ну, напевно, такими визначними, я би сказав, так, в першу чергу, ми їх так по чуть-чуть розберемо з тобою, так, напевно, тут таких 3 проекти. Я думаю, що вони вже мають розгалуження, звісно, що, але більш такий загальний – це «Пізнай Ужгород». Ось, якщо можна, просто по пару слів розказати про ці проектики. Так, звичайно. Я у ході роботи дуже люблю своє місто. І під час екскурсії, якраз під час роботи, я намагаюся цю емоцію передати своїм відвідувачам, і мені дуже хочеться, як екскурсоводу, щось для міста зробити, щоб воно стало популярним, щоб воно стало кращим, щоб воно стало цікавішим. І ось цього року за підтримки Українського культурного фонду розпочалася реалізація грандіозного проєкту. Я не побоюсь цього слова, він дійсно грандіозний. Ти лише уяви, це десяток екскурсоводів, це журналісти, це координатори, це перекладачі, це фотографи, це величезна команда людей працює в цьому проєкті. І якраз віднедавна розпочалась його активна фаза. В чому суть проєкту? Буде представлено сувенірну продукцію у вигляді набору листівок. Це буде 10 листівок формату А5. На кожній листівці буде авторський екскурсійний туристичний маршрут з локаціями. Всі локації будуть промальовані. До кожної локації буде невеличка інформація на листівці. Також буде невеличкий QR-код, відсканувавши який, ви зможете прослухати аудіогід до цього маршруту. Для Ужгорода це новинка, такого місто ще не мало, і сучасні технології дозволяють це реалізувати. У нас є чудовий координатор Людмила Сюзева, яка, я її порівнюю з диригентом, вона координує нашу роботу. Ми розділили тематику, аби це було цікаво, аби це було інтерактивно. Зараз екскурсоводи працюють на етапі написання маршрутів і текстів. Далі буде робота редакторів і робота перекладачів. Адже аудіогід буде 2 мовами. Буде українською і буде англійською. Начитуватимуться тексти, хто захоче екскурсоводи самостійно, аби передати емоцію своєї екскурсії.
Також будуть залучені спеціальні професіонали цієї сфери, розмовної сфери в тому числі. Тому це має бути просто вау, як я люблю говорити, бомба-ракета. Бомба ракета, Для, та, так. для Ужгорода. Для Ужгорода це буде шикарна продукція. Я тобі скажу більше, що вона відрізнятиметься від інших тим, що це, ну, ти не просто йдеш і по карті, і дивишся на локацію. Ти йдеш, дивишся на неї, і у тебе до тієї локації буде якесь завдання, щось треба зробити, щось подіяти. Це буде інтерактив. Тобто на класичні об'єкти можна буде подивитися з якогось іншого ракурсу, щось роздивитися. Бо буває, коли в ході екскурсії ти йдеш, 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 ти десь поспішаєш, десь не про... думаєш про інше і не помічаєш деталі. А з отих деталей малесеньких, воно якраз все складається в комплексі. І я тобі скажу по секрету, я працюючи над цими маршрутами, дуже багато для себе відкрила нового, не дивлячись, що я там 150 разів ходила, показувала, розказувала. Я такі детальки почала помічати, що вони навіть мене здивували, враховуючи, що я місцевий житель та ще екскурсовод. Взагалі, ось, як я вже сказала, листівок буде 10. І відповідно це буде 10 авторських маршрутів. Вони охоплюють такі самі основні моменти історії міста. Це буде і Ужгород давній, середньовічний, це буде і Ужгород чехословацького часу, і австро-угорського, звичайно. Це буде один з маршрутів буде присвячений єврейській культурі, яка в історії нашого міста займає теж особливе місце. Будуть екскурсії, які присвячені екзотичним рослинам Ужгорода, адже недарма Ужгород називають місто сад, і це звання таке повноправне. Буде окрема екскурсія, яка займає лише липову алею, ну, її частинку, скажімо так, таку, одну з самих таких ефектних, самих красивих. Буде екскурсія, присвячена, звичайно ж, міні-скульптуркам, окрасам нашого міста. Буде екскурсія, присвячена храмам у Ужгороді, адже місто не лише багатонаціональне, але й багаторелігійне. А два моїх маршрути – це Ужгород романтичний. Ну, ось так, романтик Ну, я. звісно, що. Та, звісно. І буде ще один маршрут, який я обрала. Я дуже люблю ось цю тему, це тема мистецтва. І Ужгород мистецький буде фігурувати під такою назвою вже остаточною. Це великі художники маленького міста. Лесик, це щось. У нас творили такі люди, у нас діє художня галерея, у нас є кілька меморіальних музеїв, присвячених дуже цікавим художникам. І ось у своєму маршруті я буду намагатися заохотити людей до пізнання отаких об'єктів. Знову ж таки, часто вони на оглядових екскурсіях оминаються увагою. Презентація цього продукту попередньо призначена на День міста цього року. Це буде подарунок Ужгороду. Буде представлено перших, ну, близько 250 примірників, наскільки мені відомо, від координатора. Далі з часом, якщо все піде добре, цей продукт буде комерційним, але аудіогід буде доступний безкоштовно на туристичній платформі Easy Travel. Я зрозумів. І того ще просто якраз же я побачив, що було написане питання, чи цей додаток безкоштовний. То я так розумію, що якраз аудіогід це є цей додаточок, то він буде безкоштовний, правильно? Сувенірна продукція у вигляді листівок, певно, що вона не буде безкоштовною, але аудіогід у вигляді екскурсії, який буде завантажено на платформу Easy Travel, вона буде у доступі. До речі, такі екскурсії мають деякі міста України, серед них Одеса, серед них Київ, якщо не помиляюсь, є навіть Львів. Дуже раджу потенційним туристам, які збираються у мандрівки до цих міст, зайти на цю платформу. Дуже цікаво побудовані маршрути, і дуже класно, коли ти приходиш на локацію, просто собі вмикаєш, і ти на тій локації слухаєш там 3 хвилинки самого цікавого. І знову ж тобі скажу, що коли ти просто стоїш, дивишся, то це одно, а коли твою увагу акцентують на якихось детальках, ну це зовсім.
Ясненько. Я ще хочу сказати просто, що нам пані Валентина Чавна написала, що дуже рада нас бачити. Ось це те, що я встиг відчитати, бо ще прийшлися повідомлення, їх не встиг замітити. Ось. Ну, звісно, що моя улюблена тематика в Ужгороді, чесно кажучи, це імені скульптурки. І я не знаю, скільки їх точно на сьогоднішній день є, якщо я не помиляюсь, їх більше 30, правда? Це близько 30. О, як я люблю цю тему. Власне, скільки міні-скульптурок? Тобі, мабуть, не скаже ні один екскурсовод. І це не страшний секрет. Це не страшний секрет. Насправді, поясню. Значить, міні-скульптурки, як такий феномен в Закарпатті, як таке явище в Ужгороді, почали з'являтися з 2010 року. З кожним роком їх кількість росте. І вони виходять за межі Ужгорода, вони вийшли за межі Ужгорода. Ну, Вони вже є, давним-давно, так. так, вони вже є у багатьох містах Бачили. Закарпаття, На в Семигірському селах. перевалі є фантастичні Більше дива. тобі скажу, вони вийшли за межі України. Твори Михайла Колодка прикрашають і європейські столиці. Але що стосується Ужгорода, так сталося, що деякі міні-скульптурки мають досить трагічну долю, деякі були пошкоджені. Деяких вкрали, деякі не затримувалися довго на одному місці, їх прийшлося переселяти. Розкажу тобі цікаву історію, знову ж таки, з власного досвіду. Сидячи на карантині, вдома, на квартирі, читаю в новинах, відкрили ще одну міні-скульптурку, присвячену президенту Чехословацької республіки Томашу Гаріку Масарику. А хто бував в Ужгороді, можливо, пригадає, що у нас у місті прекрасний Чехословацький мікрорайон. Він збудований ще у 20-30-х роках, і одною із родзинок того мікрорайону є Яка Масарикова масарика? школа. А, ясно. Вона Ну, зб... для мене та, вона... завжди дерева в голові, розумієш? Рослинки дерева, так. Та, вона збудована в 30-х, і ось біля тої школи відкрили міні-скульптурку Томаша Масарика. І ось Юліаночка з нетерпінням чекає закінчення карантинних обмежень жорстких. І йде дивитися на ту міні-скульптурку. Яким же ж було моє здивування, коли я її там не побачила? На жаль, міні-скульптурку вкрали, а доля її поки що невідома. Я бачила її лише на фото в соціальних мережах. Тому веду до того, що точну кількість міні-об'єктів дуже складно назвати. У різний період часу їх кількість різна. Я зрозумів. І в мене таке питання зразу стосовно міні-скульптурок, тому що це також моя якби хвороблива тематика. Ну, ті, що більш відомі, то зрозуміло, так? Тобто, що починається регата від нашої Свободки, так? Яка там дає оцей маякує оцею міні-лампочкою, там біля неї ще є. Це таке. Мій улюблений все ж таки об'єктик цей був Кукоц. Де Я знаю. Кукоц? Юліанна, я тебе питаюся, де Кукоц? Друже, він переїхав до Угорщини. Маленький черв'ячок, який угорською ще називають місцеві мешканці Кукоц, він дійсно був у Ужгороді біля будівлі філармонії. Склалася навіть дуже цікава традиція. Багато хто, знову ж таки, хто відвідував наше місто, пам'ятає, що зранку і ввечері на річку виходять рибалки, які дуже полюбляють ловити рибу, отже її, на щастя, у воді водиться досить багато. І склалась традиція, коли ті рибалки, перед тим, як ловити рибу, терли носа тому черв'ячку. Ну, мабуть, його так затерли, що стерли нашого кукуця, тому в Ужгороді його вже, на жаль, немає, але такий самий персонаж, це, до речі, персонаж мультфільму, такий самий кукуць в Угорщині, в столиці, в Будапешті. Мене дуже тішить за Будапешт, але мене буде більше тішити, якщо мій улюбленець повернеться на своє місце, тому що він фантастичний. Ось насправді, і я знаю, що була подібна ситуація із Кельтиком в Мукачеві на березі річки Латорості, що він недовго пожив, що його потопили. Так, тобто, ну, на жаль, є люди і є людиська, як завжди, в цьому відношенні, так. Дозволю собі невеличку ремарку. Кельта в Мукачеві, щось не можу пригадати ту історію, але не здивуюся, якщо це правда, якщо він дійсно зникав, але наразі, наскільки мені відомо, він на місці. Ні, це було досить давненько. Це було, напевно, років 5,
6 тому назад, то, напевно, один з тих перших кельтів, яких там поселили, і його вже, як то кажеться, було перероблено, так? Тобто, наскільки я не помиляюся, але це треба знову ж таки уточнити, напевно, що в гідів безпосередньо в Мукачеві, так? Тобто місцевих, ось я думаю, що я мушу зв'язатися з Вікторією Гудак, і вона мені то все дослідніше скаже навіть, так? Одним словом, так, і я знаю, що міні-скульптурки наживо, це знову ж таки є свій маршрут, і по тих міні-скульптурках можна походити, подивитися. Я думаю, що там основна частина злокалізована все ж таки на набережній, правильно, і або близько набережної, так, по одну і по другу сторону. Міні-скульптурки наживо, я тобі більше скажу, це не просто маршрут, це цілий проект. І цей проект якраз таки діяв, коли були такі досить суворі карантинні обмеження на подорожі. У нашому місті є команда надзвичайних креативних молодих гідів, молодих людей, які організували цей проект. Вони просто неймовірні, вони знову ж таки скоординували більше десятка екскурсоводів, і цей проект, який мав кілька серій, до речі, вони є у мережі інтернет, вони є на YouTube-каналі, там можна подивитися оці випуски. Друзі, це різні екскурсоводи біля різних міні-скульптурок у різних країнах світу, і не тільки міні-скульптурок, і це в порядку черги, яку ми наперед продумовували, координатор прописувала, вели живу трансляцію онлайн. Тобто ми розповідали в онлайні про міні-скульптурку, поруч з якою знаходилися. І уявіть, що сидячи в себе вдома за чашкою кави в неділю, в суботу, точніше, зранку, ну або в неділю, якщо вже в записі дивитися, ви собі подорожуєте, не знаючи кордонів. І гіди вам розповідають. І я тобі знову ж таки скажу, що передивляючись ці серії, я для себе дуже багато відкрила, бо я навіть і не знала про існування таких міні-об'єктів у сусідніх державах, а вони, виявляється, там теж є. Я дуже раджу передивитися ці випуски міні-скульптурки наживо. Так, шукайте, ви обов'язково знайдете. Я впевнена, що ви передивитеся всі випуски, вони надзвичайно цікаві. Добречко, я вже так паралельно заглянув просто, що в нас писали в чаті, так, Юль, і питання від пані Ірини Дудич, це коли день міста в Ужгороді і коли їхати в Ужгород, так? Тобто, напевно, стосовно дня міста все ж таки ми згадували день міста, так? Тому коли день міста Ужгорода? До Ужгорода їхати за любої можливості, як тільки вона виникне насправді. Але якщо ви хочете потрапити на День міста, то, будь ласка, орієнтуйтеся на середину вересня. Минулого року День Ужгорода святкування відбувалося 13-14 вересня. Зазвичай це середина місяця. Але враховуючи сучасні реалії, треба слідкувати за цим явищем. Я дуже раджу підписатися в соціальних мережах на місцеві засоби масової інформації, яких зараз дуже-дуже багато, і вони, звичайно, цю інформацію наперед пишуть, і можна собі запланувати поїздку. Файненько, дивися, далі ще я вже просто собі відкрив це віконечко чату, так, і я вже просто відчитую зразу, що я цей. Пише пані Тетяна, пані Таня Бурнасова, якщо я не помиляюсь. Вибачаю, якщо я неправильно прочитав. Юліаночка, дуже люблю ваші екскурсії і Ужгород. Ви талант, ви скарб. Завжди цікаво і нічого зайвого. І три сердушка намальовані. Ось, ще від Гузок Наталії просто є привіт. Ну, Гузок Наталя, це є також теж наша гуцулочка, так, це є донька пана Романа Кумлика, так, тобто, яка проводить зараз екскурсії. Але дуже приємно, що Наталя, окрім того, що вона там десь Гуцульщину знає і пропагує, так, вона ж дивиться от наші отакі от інтерв'ю. Тому вітання Наталії, вітання пані Марії, мамі, так, і сестричці Лесі, одним словом, цей. Так, і ще запиталася Вікторія Блонська, які фестивалі плануються в Ужгороді на 20-й рік, зважаючи на карантин?
Чи це властиво треба якраз шукати, дивитися за анонсами і вже по ходу пісні, як то кажеться? На дуже превеликий жаль, наймасштабніший фестиваль, який зазвичай відбувається у місті, це Сакура, Сакура Фест. Але у зв'язку із такими подіями його, звичайно, не було. Зараз планувати якісь фестивалі і певне їх фінансування дуже-дуже складно. Тому я не можу відповісти на це питання, що буде. Але без сумніву, якісь заходи будуть проводитися до Дня міста так точно. Єдине, в якому вони будуть форматі проводитися, це вже питання наших реалій, чи будуть якісь знову ж таки заходи в онлайні, чи можна буде проводити якісь реальні події, якісь реальні концерти і реальні подорожі, маршрути і екскурсії, і якісь, можливо, дегустаційно-гастрономічні моменти, явища і такі от фестивалі, або навіть якісь платформи робити, я поки що не знаю. По крайній мірі, я такою інформацією зараз не володію. Тобто я не бачила анонсу яких-небудь фестивалів. Але в разі чого, я думаю, що завжди на нашій сторінці так від туроператора відвідай. Звісно, що воно все буде висвітлюватися чи в Фейсбуці, чи в нас на сайті, тому що Закарпаття любимо, цінуємо. І людей, звісно, що закарпатських і прекрасних таких гідів. Нагадую ще раз, що з нами Юліана Карпова, така файна наша тімборка. Знову ж таки, я все ж таки хочу повернутися, бо я так от анонсував питання від Юліани, так? Тому, шановне панство, напевно, я зараз так оголошу, скажімо, цей конкурсне питаннячко, і я думаю, що ми його повторимо ще пару разів, щоб ви мали можливість, як то кажеться, подумати, про що йдеться, так. Ну, а вже наша модератор, то відповідно вона буде дивитися, слідкувати, хто за вашими відповідями, так, і хто надасть правильну відповідь, то вже далі ми вже скажемо перший, хто надасть правильну відповідь, так. Відповідно, вже тоді з вами ми зв'яжемося і вже домовимося, як же буде відбуватися нагорода. Отже, не знаю, там тра-та-та-та-там, знаєте, такі фанфари. Конкурс від нашої тімбарки Юліани Карпової. Для початку я би хотіла розказати, що очікує переможця, аби заохотити, заінтригувати, Інтригантка, однозначно. інтригантка, та щоб наші глядачі мали бажання позмагатися за головний приз. Ну що ще можу розіграти екскурсовод, як не екскурсію? Але, друзі, насправді мені б хотілося презентувати от щось таке унікальне. І на оглядових екскурсіях багато хто був. В Жироцькому замку, впевнена, теж багато хто бував. А я вам пропоную відвідати справжню, живу в майбутньому, звичайно, екскурсію одним із моїх авторських маршрутів в рамках проєкту, розроблених в рамках проєкту «Пізнай Ужгород». І переможець матиме можливість вибрати, яку екскурсію він хоче послухати від мене. Чи романтичні історії міста, це маршрут романтичними локаціями з відповідними цікавими історіями, чи екскурсію, присвячену мистецтву, яка матиме назву «Великі художники маленького міста». І та екскурсія дуже-дуже цікаві. Я пропоную переможцю обрати потім. Ну, а саме питання буде наступне. Ми довго думали, гадали, що ж спитати, і аби Лесику теж було приємно, мабуть, я спитаю про одну з його улюблених деталей в Ужгороді, зокрема в Ужгородському замку. Уявіть, будь ласка, вхід до фортеці. Ви йдете через міст. Колись, до речі, в Ужгороді цей міст був дерев'яний, і його частинка одна піднімалась, він був підйомний. Заходите до вхідної брами, бачите великі ворота металеві, звертаєте увагу донизу брами. А там виступають камені на підлозі. У тих каменях невеличке заглиблення, такі кам'яні видовбані мисочки. До речі, в середньовіччі у тих мисочках зберігалось трошечки води, буквально чуть-чуть. Ну, зразу скажу, не котикам, не песикам, але охоронці замку, які цілодобово
цілосезонно охороняли фортецю, використовували ті заглиблення з водою з дуже практичних міркувань і дуже важливих. Майте на увазі, що мова йде про період середньовіччя. Будь ласка, здогадайтеся, як саме використовували ті заглиблення охоронці фортеці. Так, отже, я думаю, що всі почули це питання. Я ще тільки хочу сказати від себе, що я завжди своїх туристів мордую цим питанням, коли вони заходять, так, проходять повз касу вже і заходять на територію фортеці. І Юліана завжди каже: Боже, знову Лесик з тими своїми дзюрками. Так, і потім ще оголошує мене спеціаліст по ужгородських дзюрках. Бо каже, бо шановне панство, попереду там є ще одне з улюблених дзюрок Лесика, але це буде згодом. Це не питання від Лесика, а питання від Юліани звучало все ж таки, для чого використовувалися ось ці кам'яні, скажімо так, мисочки з одного і з другого боку від вхідної брами, які були наповнені водою. Тобто для чого? Правильно? Яку функцію виконували вони? Ось, тобто ви маєте час, шановні панство, думати, а ми маємо час далі приємно спілкуватися. Я хочу сказати, що нам знову написала пані Оксана Суховерко. Вона написала, ну, вибач, Юліана, ну, я ж не спеціально розклав свою вишиваночку тут, свого калапа поклав, так, чи кресаньку гуцулську, все ж таки, бо написала пані Оксана, що який знайомий каптурик. Пані Оксана, не каптури, кресання, правильно, кресання все ж таки. Я радий, що ви раді бачите мене, і дуже радий, що ви хочете в подорож, ви уявляєте собі, як ми всі хочемо вже в подорож, правду кажучи, і гіди, і екскурсоводи, і тому що це наше життя, це наш стиль життя, навіть так можу сказати. Юліані, найкраще вітання. Ось так. Що я хочу сказати? В принципі, я не знаю, чи ми ще, я побачив відповідь, навіть правильну відповідь побачив. Я не знаю, бо Zoom кажуть, що він може зміщувати по часу, але питання, правильна відповідь я вже прочитав. Ось, і це, якщо наша модератор підтвердить, що це була перша відповідь, я все рівно зачитаю, бо пише, що пристрасний фанат Віта Гринчук написала: а я знаю, гасили смолоскипи. А, і вже модератор підтвердила відповідь, так, вона перша. Тому, Юліана, дивися, бачиш, я ще думав, що ми будемо мордувати цим питанням, декілька разів повторювати людей і інтригувати і так далі. Але Віта Гринчук не дала нам такого задоволення. Пані Віта, я вам якимось чином відімщу в вигляді кави за таку швидку і правильну відповідь. Так, ось. Але я вас вітаю, Юліана, в тебе вже є, скажімо, переможець. Я вже думаю, що ви ж далі між собою самі вже. Ми вже пані Віта, ми вже вас зведемо з Юліаночкою, чи в Фейсбуці, чи цей, то вже, скажімо, справа техніки, це вже трошечки згодом. Тому ми вас вітаємо і тішимося безмежно. Насправді, дуже неочікувано для мене теж. Зазвичай така інформація рідко де фігурує у інформативних ресурсах, на сайтах, ну, тобто її дуже важко десь відшукати так за такий короткий період часу, тому я впевнена, що людина або була на екскурсії, або просто здогадалася, і це надзвичайно. Я дуже здивована, я теж думала, що ми будемо дуже довго мучити людей, і, можливо, десь навіть і на нас будуть сваритися за те, що питання таке важке. Але це надзвичайно приємно, що такі деталі, бо це дійсно деталі екскурсії, люди запам'ятали або здогадалися по моєму опису, що ж це могло бути. Я вітаю переможницю, мені буде надзвичайно приємно з вами поспілкуватися. Після ефіру ми з вами зв'яжемося і домовимося про наші подальші конекти.
Ясненько. Ну, насправді дуже багато відповідей ще було, окрім цього, бо знову ж таки модератор, я бачу, чи то нам кинуло модератор якось, чи цей. Ну, завжди є варіанти щось нового і цікавого. Я думаю, що, Юліаночко, ти це все почитаєш, і тобі буде також, скажімо, можливо. Ну, але Віта Гринчук призналася, бо я їздила. Чому знала відповідь? Тому що бо я їздила на екскурсію з ким? От, ну, але тішить, тому що насправді, що добре і що завжди подобається мені, наприклад, що та інформація, яку ми видаємо, і ми задаємо якесь питання, так, насправді, коли вже купа часу пройшла, а люди пам'ятають відповідь. Тобто ми працювали не просто так, а те, що все ж таки інформація, яку ми ну, видаємо, так, тобто люди дають правильну відповідь. Я ще хочу сказати, що Оксана Селій пише, що всім привіт, Юліаночка, рада тебе бачити і чути. О, і Лесику також привіт, каже. Ну, дякую, Оксана. Ось. Тому. Переможницю ми вже маємо. Все ж таки, в мене буде питання повертатися до моїх рослинок, бо я все ж таки дерева, рослини, екзоти і так далі. Я це дуже сильно люблю, в принципі, так. Тому як цього року там почувалася сакура без нас, скажи мені? Ой, це, мабуть, для екскурсоводів цьогоріч дуже сумне питання. Період цвітіння сакури в Ужгороді – це завжди пік туристичного сезону. Цього року Це ж пік не візитівка, все ж відбувся. таки, так. Пік не відбувся, так. Сакура вже не квітне, звичайно. Квітла вона, до речі, як і прогнозувалося, всередині квітня. Дуже часто мене на екскурсіях питають, чи квітне вона на травневі свята. Насправді до травневих свят вона вже не дотягувала. Середина квітня. Виглядало це надзвичайно красиво, надзвичайно ефектно, але вулиці були майже пустими. Відвідувачі не могли насолодитися цвітінням сакури вживу, але було знову ж таки дуже багато онлайн-екскурсій, онлайн-трансляцій. Мої колеги регулярно їх робили. Хто слідкував, міг насолодитися ними буде віртуально. Але варто ж відмітити, що, мабуть, цього року сакури взяли відпустку. Часто вони страждали від туристів, часто їх десь пошкоджували, десь обривали квіточки, і цього року вона мала можливість отак відпочити собі гарненько, Спокійно цвести, так? спокійно, спокійно квітнути. Навіть місцеві не дуже гуляли під сакурами, бо тоді були жорсткі обмеження на пересування по місту. І погода не дуже дозволяла, весна була досить прохолодною тривалий час, тому сакура відпочила, і я дуже надіюся, що в наступному році вона вдвічі краще буде радувати туристів, особливо тих, хто планував приїхати цього року, але з певних причин у нього це не вийшло. Тобто сакура на місці, не хвилюйтеся, все класно, вона буде квітнути вже наступного року. Поруч із сакурами у нас чудові магнолії. Теж вони цвітуть в той період часу, тому, приїхавши весною в Ужгород, ви отримуєте не лише рожевий кайф в плані рожевого кольору сакур, а й інші екзотичні рослини теж вас будуть радувати. Ну, бо в принципі для мене завжди сакура, я завжди кажу, що це є кусочок Японії, так? Тобто сакура все ж таки для японців така є важлива рослинка, так? Тобто я кажу це. Ну, але звісно, що окрім сакури. Звісно, що в нас на Закарпатті цвітуть магнолії. Звісно, що в нас цвітуть прекрасно це, божечко, багряник східноєвропейський. Або чиє дерево, Юліана, його, як його ще називають в народі? Називають його церцис, дуже часто можна почути, або просто іудино дерево. Будемо Це дерево. дуже цікаве дерево. В Ужгороді є кілька його зразків, кілька таких екземплярів. І унікальне воно тим, що рожевого кольору квіти з'являються безпосередньо на корі. Суха, сіра кора, і навесні з неї виростають і проростають неймовірної форми квіточки і дуже насиченого рожевого кольору, навіть більш насиченого, ніж такі класичні сакури.
І дерево має дуже цікаву легенду, ніби саме на ньому свого часу підкінчив життя Іуда, і воно скинуло повністю листя, і після того на ньому виросли квіти, які забарвились якраз у рожевий колір. В Ужгороді таке дерево є, воно дуже різко вибивається з інших представників флори, яка там присутня поруч, його дуже легко помітити. І дуже раджу, хто буде в Ужгороді, його відшукати. І, до речі, з допомогою цим людям, які захочуть його побачити, буде один із туристичних маршрутів «Пізнай Ужгород». Як я вже говорила, Я так і знав, що мій... Тетяна мусить прорекламувати ще раз «Пізнай Ужгород» і все тут. Я не втомлюсь, мабуть, рекламувати цей проект, тому що він буде просто фантастичний, скільки туди вкладено праці, і кожен намагається вкласти не лише текст, знання, а й душу, дійсно, в хорошому розумінні цього слова. Так ось, мій колега працює над створенням туристичного маршруту про екзотичні рослини міста, і, звичайно, там будуть фігурувати всі перераховані нами з тобою рослинки. І не тільки. І не тільки. Так. Ось. Що ще бачиш, я вже так паралельно дивлюся, що пані Валентина чала запиталася, чи липа вже цвіте. О, це чудове питання. Пані Валентина прям як відчуває, мабуть, липи в Ужгороді квітнуть. Якраз іде процес цвітіння, але пригадайте, знову ж таки, з екскурсій, а хто не знає, то, надіюсь, це буде цікавий факт. На липовій алеї висаджено не один сорт липи, а, за різними даними, від 4 до 6, у яких різний період цвітіння. І цей період, за рахунок того, що один сорт переходить в інший, період цвітіння, він досить тривалий. Вони розпочали квітнути близько тижня назад. Зараз період цвітіння продовжується. Єдине, погода Ну так. трошки його зменшує, тому що у нас дуже часто проходять грози. Але разом з тим, люди, який там аромат? Я вам не можу передати це словами. І, власне, як я провела неділю, я вам просто опишу, аби ви собі уявили. Не повірите, була перша посткарантинна екскурсія. А друга. Ми з туристами зранку прогулялися по місту, і я всім порадила попити каву на Липовій алеї. Ми завершили екскурсію близько 11:30 раненько. І яким було моє здивування, прийшовши на Липову алею, побачити всю мою групу. Ми всі пили каву на алеї, і коли ти п'єш дуже смачну каву і вдихаєш солодкий аромат липи, Закусуєш її ароматом липи ця комбінація запам'ятається надовго, і ти просто сидиш і кайфуєш від життя, дивишся, як тече річка Уж, розумієш, що ти здоровий, що все класно, не дивлячись на те, що відбувається, відпочити на Липовій алеї зараз – це особлива така розкіш. Коли вона квітне, да, вона цвіте, зараз дуже-дуже класно. Юлія, ти вже так наговорила, що я зараз кидаю ефір, і я вже виходжу навіть пішки, якщо нема чим добиратися. Бо каву люблю, Бла-бла-кар, поміч. липу люблю, каву люблю, а поєднання липи з кавою, це для мене має бути також дійсно щось унікальне. До речі, хочу сказати, що у нас в Львові просто каву варять. Є заклад, в якому я пив каву, яка вариться на трояндовій воді, і це є щось надзвичайне. Але я собі уявив оцю каву з тим ароматом липи, правду кажучи, і в мене слинки потекли вже. Ось, тобто Юліана, що вміє, то вміє заразити. І я не хочу сказати, бо ні, я таки цього не... Напевно, що я таки це скажу, бо Юліана вміє так заінтригувати мені туристів, що в результаті вони потім мусять запізнитися на повернення до автобуса, тому що вона мусить прорекламувати певний заклад з певним тортиком. І люди там влаштовують чергу, і в результаті вони потім кажуть: а що, ми не винуваті, там була черга з нашої групи, причому. Ось, і вони всі хором вже просили вибачення і так далі. Це вже інший момент, так? А знаєш, чому так відбувається? Тому що раджу і розповідаю, і ділюся тим, що люблю. А це заразно. Любов – це дуже заразна штука.
Однозначно. Ще бачу, що пані Марина Роснак написала, що дуже приємно слухати вас онлайн і чекаємо зустрічі. Це Синевир, Синевирська поляна, озеро Синевир і, божечко, гарячий гутул, колиба гарячий гутул. Якщо я не помиляюся, а мені здається, що я не помиляюся. Ось, а ще таке питаннячко, просто я читаю, що написано, так. Яке все ж таки, Юля, твоє улюблене місце в Ужгороді? І де ти любиш проводити час, коли туристи заполоняють вулиці міста Ужгород? Зараз це ми не обговорюємо, тому що це не так, так як і у Львові, в принципі, ось так як і буде на Україні, але в загальному, скажімо. Таке питання, прям треба здавати свої такі точки, свої такі улюблені. А ну, Ну, а ну. добре. Я по секрету, тільки ви там нікому не розповідайте більше. Ні. Моє улюблене місце, мабуть, в любу пору року, чи це весна, чи це літо спекотне, чи це така глибока вже осінь, коли дерева вже багряного кольору і ось скинуть листя, це Липова алея. Але ти добре підмітив, коли місто заполоняють туристи, заполоняють відвідувачі, та й місцевих багато, особливо молоді, яка полюбляє відпочивати на Була Липовій пісня алеї. екскурсії з тобою, коли ти говориш, що каву з присмаком липи пити, зрозуміло, що. Так. Так ось, у цей період часу моєю улюбленою локацією стає берег річки. Хто гуляв в Ужгороді, а хто не гуляв, зверніть увагу, що між липами є кам'яні східці. Вони ведуть на зелений берег річки. Між двома мостами, одним пішохідним і одним транспортним, якраз на відрізку Липової алеї до Чехословацький квартал, є дуже гарне місце, де берег річки широкий і вкритий зеленою травою. Найулюбленішим місцем мого відпочинку, медитативним навіть місцем, де я дуже часто релаксую як сама, так і зі своїми друзями. За келихом класного вина закарпатського, це берег річки. І я вам скажу, що він розміщений нижче Липової алеї, там тихіше, і липи тебе ніби захищають від всього міського шуму, від того міського ритму. Хоча люди, які приїздять до нас з мегаполісів, дуже часто питають, що у вас такий розмірений ритм, ніхто нікуди не спішить, і взагалі от місто дуже-дуже повільне. Але навіть для місцевих такі ритми інколи це шумне місто. Тому ми дуже полюбляємо спуститися на берег річки, посидіти на траві, подивитися на води Ужа, подивитися, як там відображається небо, як заходить сонце десь туди на Словаччину, адже місто на кордоні, і як міняються хмари над головою. Це, мабуть, моя улюблена локація. От бачите, от декілька фраз від Юліанни, і люди вже Лесику, я чекаю тебе завтра в закохані, гості. і вони вже хочуть іти навіть не будинки дивитися, вони вже просто хочуть ось цей медитативний райончик, скажімо так, побачити. Тому що насправді кажуть, на що можна довго дивитися? На три речі, так? Як вода тече, так як вогонь горить, ну і як інші працюють. Добречко, ще таке питання. Таке питаннячко, напевно, що більш глобальне і стосовно, напевно, тебе. Які в тебе плани на майбутнє? А так щоб Цікаве питання. Зараз дуже важко щось спланувати далекоглядне, тому що приходиться імпровізувати на ходу, я це називаю так. Плани на майбутнє – це продовжувати улюблену справу, звичайно. Не дивлячись на кризу для туризму цього року і для туризму в Ужгороді, зокрема, я не залишатиму туризм. Я хочу продовжити працю в цій сфері. Єдине, в якому форматі буде ця робота, поки що сказати складно. Коли повернуться групові тури і живі екскурсії, теж спрогнозувати дуже складно, все дуже швидко змінюється, але я впевнена, вони повернуться, бо живе спілкування не замінить ні один прямий ефір, ні один онлайн. Це без сумніву. Але є ще одна сфера, яку я для себе відкрила, точніше, напрямок, це Так. квести. З минулого року я пишу квести для дорослих та дітей по місту Ужгород поки що. Це по старій частині.
і по Ужгородському замку, і по музею під відкритим небом. Зараз я вдосконалюю свої знання у цій сфері, скажімо так. Ми з колегами навіть розробили онлайн-квест по Ужгороду. Ми його ще не реалізовували, він потребує невеличкого такого трошки вдосконалення, ми над цим працюємо. Так, Але прогонити ось... себе, щоб перед тим, як запустити, так? Так, звичайно. Але ось мої плани – це розробити, крім авторських екскурсійних маршрутів, кілька класних квестів. І плануємо в результаті зробити їх так мінімально контактними з модераторами і з гідами. До чого веду? Можливо, це все виліться у такий непогану програму для смартфонів у вигляді квесту по місту з інформацією про локації, які ви відвідуєте. Ах, Юліанна, ну ти вмієш інтригувати і все, розумієш? Ну, це поки плани. Ось ти спитав про плани. Я надію, що вдасться реалізувати ці плани паралельно з роботою в проєкті «Пізнай Ужгород» і паралельно з іншими напрямками в туризмі. Ну і якщо ще ось доповнювати, які плани, дуже б хотілося вийти на такий якийсь міжнародний трошки рівень, адже хто знає трошки історію нашого регіону, вона нерозривно пов'язана з сусідніми державами, і так склалося, що багато цікавих історичних локацій зараз на території тих держав. І мені б дуже хотілося, наприклад, якщо група приїздить на Закарпаття, показати їм класні місця, історичні місця тут, і доповнити їх знання, їх враження класними локаціями на території тої чи іншої держави. Чи це в Словаччині, чи це в Угорщині. Дуже б хотілося подорожувати з туристами туди. Я надіюсь, що коли відкриють кордони, коли дозволять туристичні поїздки, ми цим займемося. Файненько. Ну, бачиш, я тільки хочу сказати, що все ж таки ми, наш оператор трошечки якби десь частково випередив, тому що все ж таки ми по території Лемківщини, по українських, скажімо так, територіях, ми вже таку якби поїздку маємо, але це суто є наша така поїздка по цих суто наших українських локаціях, так? Тобто це і Прящівщина, в Польщі на могилу Вербицького, якби так, їздимо. Тобто дуже багато таких цікавих моментів. Звісно, що знову ж таки, бачу, що пристрасний фанат Оксана Селій написала, як це я там ще не була. Це дуже легко виправити. Це дуже легко виправити при нагоді. Думаю, це стосується якраз зеленої зони біля річки, я маю на увазі, Ілляна, щоб ти розуміла, так? Звісно, що пані Оксана, це дуже легко виправити. Всього-навсього треба приїхати. Я думаю, щоб ви запам'ятали, де потрібно сходити до лів. От. Одним словом, проблем не буде, а якщо буде виникати питання, де саме, то телефонуйте до мене, я телефоную до Юліани, уточнюю, а потім я вам віддзвонююся і все коментую, все дуже легко і просто, насправді. Також пише пані Оксана Кулиш, після екскурсії, я не читав до того, читаю тако, Юліана, щоб ти цей. Після екскурсії з вами вільний час ми провели з Морозовим на березі Ужа, біля пішохідного мосту. Спостерігали гру форелі. Це ось прекрасно. Оксана Сергій написала, дуже цікава ідея, я із задоволенням би спробувала. Ось. Ну, тому ось якось так, скажемо. Ну, в принципі, якщо ще в когось виникають якісь запитання, звісно, що ви можете їх ще задавати. Але я так хочу сказати, що дуже непомітно наш час вплинув, і насправді ми вже практично, ну, Юля, знаєш, от я так замітив, що коли я з тобою спілкуюся, чи коли ми йдемо з тобою на екскурсію, час дуже непомітно спливає. Але це говорить про що? Це говорить про те, що насправді це дуже цікаво завжди з тобою, так? І приємно, і звісно, що інтерактивно, то, скажімо, що дуже важливо, так? Це не тільки розказувати, показувати і так, але ще давати людям якісь запитання і заставляти їх, ну, не тільки слухати, так?
в той час, переглядаючи щось, десь щось в інтернеті, та? Але і тут бац, Юліана задала питання, і опа, чи Лесик вискочив своїм дурнуватим питанням про ще одну дюрку, так? В тому ж Жодському замку, наприклад, так? Ну, насправді, чим я мотивуюсь, я думаю, що ти теж мотивуєшся своїй роботі дуже простим таким правилом. Треба робити як для себе. Ну, я свої екскурсії намагаюся будувати таким чином, щоб мені, як туристу, хотілося її послухати. Я не часто роблю ставку на історичні факти, на імена складні, і інколи для слухача, який приїздить до нашого регіону з інших міст, йому ці імена будуть дуже дивними. Він їх все рівно не запам'ятає, але, ну, звичайно, будувати логічний ряд потрібно. Такий причинно-наслідковий зв'язок, як все так склалося, як воно склалося, це все пояснюю, але завжди намагаюся робити ставку на емоцію, аби турист, який поїде, забрав звідси не стільки інформації, скільки класних емоцій, позитивних, тому що інформацію можна знайти на будь-якому ресурсі, зараз можна її перевірити, виправити, написати і так далі. А от емоцію ти її, ну, не заміниш, і, мабуть, це робить відпочинок відпочинком, навіть от таким екскурсійним, який є інтелектуальним. Так, хоча, чесно кажучи, я завжди говорю своїм туристам, що, шановне панство, відпочинок це є важка праця. Тому що локацій Тут багато, десь погоджуюсь. інформації багато, так, тобто різного характеру. Але я завжди кажу так, особливо, якщо наші ці довші тури, наприклад, так, то кажу, ви будете втомлені. Але ви будете емоційно щасливі, так, і наповнені, так? Тобто, а ми якраз докладаємо тих всіх зусиль для того, щоб це зробити, так? В принципі, як хочу сказати, як досвід показує, дякувати Богу, нам це вдається, тому що от навіть зараз я читаю, що пані Оксана Гусар пише, що добрий вечір Лесику та чарівна Юліаночка. І там пише намальовані. Ось. І все ж таки, бачиш, на завершення, чи Ужгород сумує за нашими туристами, скажи мені. Унгвард. Звичайно, що сумує, звичайно, столиця Закарпаття, один із таких ключових туристичних центрів, ключової туристичної локації міста, звичайно, сумує без туристів. Раніше вони були заповнені строкатим людом, можна було почути різну мову, всі щось фотографували, гуляли, шукали, відпочивали. Зараз трошки дивно бачити, що не так багато відвідувачів, але. Користуючись нагодою, я запрошую всіх до Ужгорода, не лише до Ужгорода, на Закарпатті, взагалі подорожуйте. Єдине, робіть це зараз дуже правильно, бережіть себе обов'язково. Змінився світ, змінюємося і ми. Варто лише просто підлаштуватися під нові умови, і все буде бомба-ракета. Берегти себе, одягати маски обов'язково, слідкувати за чистотою рук і Антисептики обов'язково антисептики, нагадую. звичайно, і подорожі не стануть, і точніше, нехай подорожі не будуть перешкодою і не будуть страхом. Вони класні, подорожі лікують, привітрюють голову, особливо після карантину, хочеться кудись поїхати. Я думаю, що це все буде реально. Ужгород має що показати, тут є про що розказати і є на що подивитися. Я вас в цьому переконаю. Однозначно і незаперечно. Я ще хочу сказати так, зараз, бо ще прийшло якесь повідомлення, щоб я все ж таки. Ну що, пан Петро Гусар пише: вітаю Юліанну, вітаю Лесику, радий вас бачити. Вже заскучив за вами. Надіюсь, що вже скоро зустрінемось. Удачі вам. Пане Петре, це все алеверди, як то кажуть, так. І в вашу сторону насправді дуже багато туристів ми пам'ятаємо, любимо і цінуємо. Ось тим більше, що наше спілкування і після мандрівок продовжується, так, тобто чи в соцмережах. Тим більше хочу сказати, що пан Петро дуже багато якраз в Фейсбуці дає фотографії по фортифікаціях, замках України, так. Тому насправді. Ну, що я скажу, свої люди по духу, і це дуже приємно.
Ну що ж, шановне панство, я хочу сказати, що питання, щоб я таких більше вже не бачу. Насправді, ми за нашими туристами всі дуже сумуємо, скучаємо і дійсно мусимо, так як вже Юліана сказала, якось трошки змінюватися, так, в разі чого і міняти чи формат і так далі. Але тим не менше, подорожувати потрібно, тому що це наші емоції. Боже, Женя Швець написала, що вітаю Лесику і Юліанну, рада вас бачити і чути. Дякую за ефір. Ось, Женечка, також ми дуже сильно дякуємо. Вітання Полінці обов'язково, як завжди. Також пам'ятаю, люблю і ціную. Ще раз хочу привітати Віту Гринчук із перемогою. Ми обов'язково з вами зв'яжемося, наш модератор зв'яжеться, і ми вже вас вже поєднаємо з Юліаною, ви вже собі з часом там домовитеся, як то все буде відбуватися. Боже, прошу вибачення, я прочитав наступне ще від пана Олега інформацію, що тут кажуть дівчата, що Лесик помолодшав. Ну, правильно, відіспався нарешті, відпочив, від'ївся, так, і цей. Але дякую. Приємно і смішно одночасно, що я скажу. От. Тому, що я хочу сказати? Я хочу в першу чергу подякувати всім за те, що ви нас слухаєте, за те, що ви нас коментуєте. Якщо якісь ще питання ви будете писати, я так думаю, що ми вже постфактум постараємось відповісти, так, тому що чи я, чи Юліанна, так, але в першу чергу хочу подякувати все ж таки Юліанні, тому що я завжди балдію і кайфую скажімо так, від Ну, хотів сказати. зізнайся, що любиш ти мене, та й все. Так тихо, ну до де ж ти на такого на весь відвідай ТВ сказала, розумієш? Друзі, я теж дуже дякую за ефір. Це надзвичайно приємно було поспілкуватися. За такий тривалий час ми не бачилися і не спілкувалися. Спасибі. Спасибі всім, хто коментував, хто брав участь у розіграші, хоч і часу було дуже мало, бо зразу прозвучала правильна відповідь. Знову ж таки, користуючись нагодою, якщо будуть якісь питання під час візиту до Ужгорода або планування візиту до Ужгорода, мої соціальні мережі для вас відкриті, власне, можете спокійно теж звертатися у будь-якому випадку з організацією відпочинку або із екскурсійними якимись моментами. Я залюбки буду допомагати. Лесику, тобі дуже велике спасибі за такий формат інтерв'ю. Рада тебе бачити. Ти не то, що помолодів, ти молодим був і лишишся. Боже, добре, але Ленін завжди молодий. Та? Так, Та, так, так. але ну, насправді я думаю, що це мої просто емоції від того, що ми принаймні бачимося таким чином, і люди, яких я люблю, ціную і поважаю, звісно, що вони в мене викликають позитивні емоції, а позитивні емоції завжди роблять свою справу, і ти відчуваєш і почуваєшся набагато краще. Ось, ну, пані Оксана, коли ж мусила ще написати, що ми вам обом дякуємо, дуже скучили за вами. Це завжди приємно, тому відвідай ТВ, завершую свою роботу на сьогодні. Очікуйте наступних анонсів. Пам'ятайте, що Ужгород і не тільки Ужгород, та й пані Валентина пише, що хочемо на екскурсію вживу. І ми хочемо на екскурсію вживу. Я хочу ці очі людей бачити, відчувати їхні емоції і так далі. Але тим не менше, відвідай ТВ завершує свою роботу. Ще раз всім дуже дякуємо. Гарного вам вечора. Бережіть себе в умовах карантину і, будь ласочка, дотримуйтеся тих вимог, які нам ставлять, тому що це є мега важливо для нас. Будемо дотримуватися вимог, будемо мати можливість чим швидше вже мати спілкування вживу. Юліана, ти як завжди, бомба ракета. Цього разу то я перший мусив сказати, але шалено радий тебе бачити, чути і взагалі, і взагалі. Тому щастя, здоров'я, всяких гараздів і до зустрічі в ефірі. Юліана і Лесик. Па-па.